Вітаю, на телеканалі місто гість нашої студії сьогодні Кирило Шевченко, голова правління Укргазбанк. Добрий. День. А, багато питань для вас підготували. Почнемо з першого, найпростішого. Укргазбанк представлений в Полтаві. Всі це добре знають. Але от окрім таких, скажімо, а, типового набору банківських послуг, що можете запропонувати саме ви? Ну, По-перше, деяке уточнення. Укргазбанк представлений не тільки в Полтаві, він представлений в містах Полтавської області, та як Лубни, Кременчук, Комсомольськ та інші. А, а по-друге, що ми можемо саме запропонувати? Укргазбанк є банком державним, банком, який контролюється державою. Тому, перш за все, ми відрізняємось від наших колег, скажімо так, тим, що ми втілюємо в життя багато урядових програм. Сьогодні найсучасніша, і та, яка привертає увагу не тільки уряду, а й а, користується досить добрим попитом населення. Це програма зі збереження а, з енергоефективності. Тобто, сьогодні Укргазбанк а, є одним з банків, з державних банків, який активно працює по урядовій програмі енергозбереження це надання кредитів для фізичних осіб для а, ОСББ та. ЖБК ЖБК мається на увазі це житлово-будівельні кооперативи угу. на всі цілі по енергозбереженню, на придбання котлів, негазових, навіть від вікон, які ви можете встановити за кредитні кошти. А держава потім компенсує вам значну частку до 70% від вартості цієї цієї покупки. От, окрім е, цієї державної програми, взагалі у своїх виступах ви часто говорите, що державні банки, яким є до речі, і Укргазбанк, є локомотивом української економіки. От чим ще можете це підтвердити? Є е, завдання, є роль державних банків в системі державних фінансів. І тому сьогодні самі саме державні банки, і зокрема Укргазбанк, є одним з провідних кредиторів. Економіки, що найголовніше саме для Полтавської області, сьогодні наш портфель кредитів по Полтавській області, по деяких особливо важливих для Полтави та області Галузях, становить такі, як, наприклад, сільське господарство, такі, як, наприклад, сільхозпереробка, є одним з найкрупніших. І ми окремо спеціально розробляємо. Програми саме для цих напрямків. А це є сьогодні локомотивом не тільки економіки Полтавської області, наприклад, а взагалі держави. Полтавщина, до речі, є аграрним регіоном. Ми ви згадали якраз про сільгоспвиробників, які можливо є спеціальні програми саме для них. Для виробників дуже багато програм. Я зупинюсь, зокрема, тільки на однієї. Укргазбанк має спеціальну угоду. Це є єдиний банк в Україні. Спеціальну угоду з урядом Білорусі. Це стосується того, що серед аграріїв досить великим попитом користується сільгосптехніка, яка вироблена в Білорусі. Таке лишилось навіть ще ну, я з бажаю, радянських, радянських часів, часів да, і по відношенню якість та ціна, ну, мені здається, що вони одні з найкращих. Там багатий, дуже багато різних видів обладнання, в тому числі основне це сільхозтехніка. І у разі, якщо ви отримуєте, ні, ви саме, а сільхозвиробник або будь-який клієнт отримує в Укргазбанку кредит на придбання такої техніки, то за рахунок коштів уряду Білорусі є компенсація. Тобто сьогодні на придбання цієї техніки можна отримати кредит під 15-16% річних у гривні. Це абсолютно конкурентна ставка. Ну, зважаючи на те, що сьогодні ринкові ставки на жаль сягають там, 25% річних для кінцевого споживача. Це дуже приваблива програма і виключно в Укргазбанку особливо вона, ну скажімо так. Одним з найуспішних регіонів це є Полтавщина, саме зважаючи на те, що ви сказали, що це є сільхозпрогіон. А Грарний. окрім сільського господарства, які галузі економіки е, України вважаєте у своєму банку пріоритетними? Е, в нас є пріоритетні галузі, е, і, скажімо так, це пріоритетні напрямки. Для нас є пріоритетним напрямком все, що стосується енергозбереження, і все, що стосується малого та середнього бізнесу. Угу. Тобто, це більш не галузеві. Наприклад, як сільгосп або переробники, тобто аграрний пул, да? а це більш, а, скажімо тобто, так. Тобто неважливо, чим займається людина, якщо це малий середній бізнес… Якщо це то ми... малий, то як кажуть наші партнери, велкам. <гум> зрозуміло. Як ви оцінюєте ініціативу щодо спеціалізації державних банків? От, про що ну, ви зрозуміло, сказали? що ми оцінюємо цей е рух в цьому напрямку, скажімо. Е який ми сподіваємося, що він буде закінчено навіть протягом найближчих тижнів, цілком позитивно. Сьогодні є три фактично працюючих державні банки, і я вважаю, що конкуренція між ними за рахунок коштів держави, ну це є там повна несетниця. Тому я вважаю, що так має бути, ну і так буде. Зрозуміло, НБУ знизив відсоткову ставку з 27 до 22%. реально для людей, для клієнтів Укргазбанку та взагалі для українців це якось вплине на ті самі відсоткові ставки по кредитах, по депозитах. Так, це обов'язково вплине. Я можу сказати, що вже з 1, наприклад, жовтня ми по багатьом продуктах по багатьом видах кредитів, особливо по кредитах, спрямованих на енергозбереження, по програмі теплого селя, по кредитах по ОСББ, ми вже знижуємо процентні ставки. Це дуже позитивний сигнал для ринку. І я сподіваюся, що. Так аналогічно зроблять і наші, скажімо так, колеги, конкуренти по банківському справі. Зараз банки українські, скажімо так, перебувають під чисткою. Так багато їх зникає, і окрім того, що це велика проблема, справді для людей, які мають там вклади, особливо що ще це означає? Можливо, є якийсь позитив в цьому, хоча б на майбутнє. Ви знаєте. Я можу сказати, що в цьому є позитив окремо, наприклад, для там Укргазбанку та інших державних банків, але це є позитивом з точки зору нашої повсякденної роботи. Тому що розуміло, що ми є такий острівок надійності в банківської системи, і до нас приходять люди, які, на жаль, втратили свої гроші. І сьогодні наше сподівання як фінансистів, що все це має закінчитися найближчим часом. А окрім сподівань, прогнози, коли дійсно повернеться довіра українців до українських банків? Дуже важко сказати взагалі, те, що ми бачимо в нашому банку, ми бачимо, що десь з середини літа да, до нас така довіра повертається. Тобто… Ми очікуємо, що з 1 січня наступного року, дуже очікуємо дійсно, не стане не перестануть працювати деякі обмеження щодо валютних депозитів, і це і буде з моєї точки зору тим самим тією самою межою, за якою почнеться абсолютне повернення довіри до банківської системи. Тобто я сподіваюся, що... Відновлення, скажімо так, відбудова цієї довіри почнеться з наступного року. Але ми чекаємо на ці кроки від національного банку. Ви якраз згадали валютних позичальників? Так як ваш безпосередньо працює з цими людьми? Бо це є дійсно велика проблема? Дивіться, ми не чекаємо на якісь закони, які будуть, я сподіваюся, прийняти урядом найближчим часом. В нас є свої програми по роботі з валютними позичальниками. Там, де ми розуміючи потреби у клієнта, ми розуміємо, що якщо людина по валютному кредиту мала сплачувати ну, якусь фіксовану суму, і сьогодні за. Рахунок того, що змінився курс, вона вдвічі. не в змозі вдвічі, втричі, а рахуючи, ну, втричі майже, да? а на жаль, на жаль, статки вони не змінились так пропорційно. Тому у нас є свої програми, які дозволяють клієнту, нашому валютному позичальнику, сплачувати в гривні стільки ж, скільки він сплачував до зміни курсу. І сьогодні я можу сказати, що, наприклад, по Полтавській області, саме по нашій полтавській дирекції, то третина цих валютних позичальників вони скористались а, вже такими, ну, такою можливістю. Це особлива програма якась. Це особлива програма, і ми по неї працюємо. Ну, я вважаю, що третина всіх позичальників це, ну, це досить, а, ну, це досить а, такий. Важливий і досить таки позитивний крок назустріч нашим позичальникам. Ну і ви бачите, що в Полтаві він працює щодо позитиву: Укргазбанк отримав додаткову капіталізацію. Якось це вплине на вашу подальшу діяльність? Чи все залишиться так, як є? в нас додаткова капіталізація? Основна найбільша сума 3 мільярди 200 мільйонів. Відбулася ще в квітні. Цього року додаткова капіталізація відбулася на 633 мільйони два місяці тому, і це безумовно, безумовно, збільшило, по-перше, нашу можливість працювати з великими позичальниками. Це безумовно збільшило наші можливості та оперативність у відношенні до будь-яких, скажімо так. Ланок позичальників. Це є можливість, яку нам надала держава для того, щоб ми були більш відкритими, більш надійними та більш гнучкими по роботі. Зрозуміло, що це для кожного банку його капітал це є найголовніше. Тому я вважаю, що будь-яке збільшення капіталу ну, воно не може бути ні в якому сенсі. Поганим. Поганим. Але да. треба вміти, що робити з цим, так? Да. А, скажіть, будь ласка, знаємо, що до вас перейшли активи та пасиви Банку Київ. І от чи будете і надалі працювати в такому форматі? Можливо, є інші банки, так, які е, також, е, можливо, закриються вже найближчим часом і перейдуть до вас, чи ні? А по приєднанню активів та пасивів банку київ ми виконували відповідно відповідну постанову уряду по приєднанню банка київ до нас чому активів та пасивів банка київ до нас чому це було важливо тому що в капіталі банка київ теж основним головним акціонером була держава тому я вважаю що це є найуспішніша і перша транзакція такого плану в україні немає аналогічного досвіду, і держава всім продемонструвала, що свої зобов'язання в будь-якому сенсі вона виконує. Чи очікуємо ми на наступні якісь такі угоди? Ну, подивимось, тому що це є непростий, дуже непростий процес прийняття рішень. І зважаючи на те, що ця угода була унікальна, досвід у нас є, ми готові. Це ви перші зробили таке? Так ще такого ніхто не робив взагалі в державі. Це є світовий досвід, тобто це ну, так працювали в, в сполучених штатах, в Європі, але в Україні це ще до цього ніхто не робив. До речі, от ми згадали сьогодні і про енергозбережувальні програми, і про програми для сільгосп-виробників. Можливо, є якісь ще унікальні такі моменти? От щойно ви сказали про такий незвичайний досвід, перший в Україні. Що ще можете запропонувати, от прямо зараз своїм клієнтам, знаєте, можливо, новим клієнтам, які зараз послухають і вирішать приєднатися? Знаєте. Я б за 21 рік роботи Укргазбанка на банківському ринку ну, дуже багато чого напрацьовано. Тому знаєте, найкращий спосіб зрозуміти, що, що в нас є якась низка продуктів, які дуже добре і якісно працюють, це спробувати. Тому я зараз не хочу перед знаєте входити в перелік, да прийдіть та спробуйте, ви не пожалкуєте. Знаю, що ви не провидець, але все одно таке питання. все ж таки, 2015 рік для Укргазбанку вважаєте позитивним чи негативним, і що буде далі? знаєте, я вважаю, що е, Укргазбанк в 2015 року ну це дуже е, такий великий е, крок вперед для Укргазбанку, тому що отримана додаткова капіталізація. Е, тому що в починаючи з першого. Квітня цього року з дати отримання капіталу Укргазбанк працює виключно прибутково, і ми сподіваємося що за рахунок прибуткової роботи ми зможемо навіть, скажімо так, відпрацювати для держави ті збитки, які були в минулі роки. Це дуже непросте завдання. Сьогодні ми працюємо. Єдиний з державних банків ми працюємо з нашими партнерами з світових фінансових організацій, з Європейським банком реконструкції та розвитку, які дивляться на нас у якості майбутнього акціонера, скажімо так. Тому в нас дуже, дуже багато планів, і я сподіваюся, що все таки буде. Тобто, цілком так, прогноз на 2016 позитивний. Ну, в цьому питанні я стриманий оптиміст. Чи ви не загадуєте? Я не стриманий оптиміст. Як знаєте, як актори, чи ще хтось, які е, дуже не люблять щось там казати наперед. Е, не можемо вас відпустити без питання до вас як до людини. Ми знаємо, що е, у кожної людини є хобі якесь. Е, цікаво дізнатися банкіри. Маєте щось особливе, дороговартісне, не знаю, там, можливо, яхти колекціонуєте чи картини? Ну, е... Зрозуміло, ну, всі ми маємо хобі якесь з приводу баси? дороговартісного. Ну, моє хобі, до речі, це альпінізм. У угу. да, нас є сім найвисо, найвисочіших в світі Вершини, вершин. Ну, з них в, мені, в мене особисто поки що дві. Але я над цим працюю. Я не знаю наскільки це дороговартісне, але той, хто хоч раз попробував... А коли ви підкорили що я це буде такий довгий перелік. На жаль, ну на ці жаль, дві ці дві з цього переліку це Ельбрус і Кіліманджаро. Тобто Ельбрус це європейська вершина, яка є 5642. тисяч це най це найвища точка африканського континенту. Це майже 6 тисяч. Ну тобто, це про це ми можемо з вами зараз витратити <с. весь час нашої з вами зустрічі, тому що ну як. Будь-яка людина, про це я можу розмовляти абсолютно. Скільки ви мені часу досесть, стільки будемо. Що ж, дуже дякую за ваші відповіді. Бажаємо вам підкорення вершин дякую. і особисто, звичайно, ж Укргазбанку вам, шановні телеглядачі. Дякую. Я нагадую, сьогодні гостем міста був голова правління Укргазбанк Кирило Шевченко. Побачимось.